Різкий спад коронавірусу чи затишшя перед бурею. За останню добу в Одеській області зафіксували 17 нових випадків коронавірусу, 9 з яких у одеситів. Варто зазначити, що нещодавно новопризначений міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що коронавірус йде на спад. А зараз спостерігається відповідна статистика, хоча в багатьох громадян вона викликає сумнів. За даними того ж міністерства, лише один пацієнт помер від ускладнень, спричинених інфекцією. У той самий час побороли недугу 749 жителів Одеської області. Коронавірус свої оберти збавляє, а ось вакцинація продовжує тримати рівень. Минулої доби першу дозу препарату отримали 550 жителів регіону. 30 травня також відбулася вакцинація осіб, які зареєструвалися у листі очікування. Процес щеплення проходив на базі Національного університету «Одеська юридична академія». На стадіоні юридичної академії був організований центр вакцинації населення. Вікова категорія 60+, які подали заявки на ліст очікування або через додаток «Дія». Провакциновано 377 осіб. Ми планували 250-300, декілька перевиконали.